Ми з вами знаходимося на уборці гібрида Дебека Рунд. У нас вже сьогодні октябрь місяць, ми убираємо Дебека Рунд, убираємо його з влагою 13-15, можливо, будемо досушувати. Ну, окончательно подивимося по влагі. Ми сушилку в минулому році збудували, але я дивлюся, що вона нам не пригодиться, ці вложені кошти, що високі температури, все максимально досушилось саме природним шляхом, але є питання по озерненності, тому що все-таки кукуруза позгорала. Гібрид по урожайності дуже мало, 0,5 центнера десь сипе, якщо і те буде. Але у нас везде гібридне насіння, 15 центнер – це фуражне насіння, на сьогоднішній день показатель. Тому я думаю, що для гібридного насіння батьківських форм 0,5 центнера – це дуже добрий показник на сьогоднішній день. Ви бачите, у нас бур'яни проскакують. Чого проскакують? Два рази робили гербіцидом. Робили гербіцидом Галера компанії Nertus, Julian компанії PSUA. Максимально пытались мінімізувати і даже робили окучування. Чого мінімізували? Вологи немає, дуже високі температури, боялися в стрес її загнати. Все-таки загнали, откачували ми її амінокислотами компанії Nertus. Ми вам показували їх. Да, пішла, лучше стало. Ну, не наскільки, щоб некоторі поля, я вам скажу, вибраковували насіння. От це поле залишило, все-таки ми її вигнали з стреса і вирішили більше не заїжджати не інсектицидами, нічим не допалювати кукурузу. Тому примінялися максимально окучування, два рази прополочка, проходили. Ну, результат цього всього діяльності є. На деяких полях, ми дивилися, у наших конкурентів були в нашому регіоні, то коліно, і вони зараз його не можуть прибрати навіть ніяким комбайном. Комбайни цепляють землю, починають люди вручну ламати. Ну, такий, скажімо так, відбувається не дуже. Збираємо ми прицепним комбайном КЗК 9.1 херсонського производства. Збираємо, він у нас в господарстві один. Ми не використовуємо самохідні комбайни, так як експлуатується і трактор. Трактор у нас ми нанімаємо 890. Багато хто з глядачів питає, де ми беремо запчастини. Запчастини підходять з СССРовської техніки. Наприклад, от сьогодні їздили, крестовину розбило. Вона підходить з КАМАЗа. Велика 135-та крестовина КАМАЗівська підходить. Кардани, деякі половинки підходять з Т-150-го, розширяли. Всі запчастини в основному до цього купляли на розборках. Дуже добра була Васильківка Запорізької області, але вона зараз під окупацією. Все-таки на розборках цих комбайнів вишукуємо заздалегідь все максимально, щоб його привести до ладу. На жаль, завод, який випускав в Херсоні, на 100% не працює. Десь якісь моменти часники випускають, зірочки підходять, деякі там сівалки СЗ-шки, ципки підходять теж там з деяких сівалок і максимально підбираємо ці запчастини. Питання їсть, скільки вспаряться? Ну, їсть примерно як на пахоті з плугом Лемке, десь 17, 15, 14 на гектар. І наповненість причепа дуже низька. Хлопці більше відпочивають в цьому році. Тому ж, і цьому ж, подивіться на насіння, забронюйте краще заздалегідь, тому що ДБ Корунда, саме виробництва компанії Сварогагро, буде дуже мало. Якщо хатин у нас на зрошенні був, то там цікавіше все буде, то Корунд, той новий гібрид, який я вів в насінневі посіви, його буде мало. Минулий рік дуже класні відзиви ми отримали по нашому вирощеному хатину. І тому дивіться, бронюйте.